Художня школа імені Міхея Мункачі заснована в 1979 році. Знаходиться в пам'ятнику архітектури 17-18 століття в Білому палаці. Навчаються діти віком від перших класів загальноосвітньої школи до 11 класу. Програма художньої школи, котра розрахована і на старших учнів, і на молодших учнів, учнів нульових класів. Це як підготовчі групи, де діти розвиваються естетичними категоріями, виховуються і потім стають учнями вже основної програми художньої школи, котра дає можливість нашим випускникам стати абітурієнтами мистецьких вузів. Ну, навчитись знаю, в першу чергу буду мати. Тому що без побудови, не тюрмарті, всього іншого, вони більше нічого. Ну, вони не поступлять, не зможуть поступити у вищі навчальні заклади, тому що там дуже багато вимагають. Ну, вимагають будувати конструктивну побудову, ну і основна світлосінь. Ну, дітки з першого класу приходять, яким подобається художня школа, вони хочуть навчитися малювати, але це на початку вони малюють якби, і довільні завдання, самі початкові, це у нульовому класі є програма, але там дітки починають із простих речей вчитися малювати, тваринок, рослинки і якісь прості завданнячка, а потім все в складнення йде, щоб покроково вони розуміли, як переходити від простішого до складнішого. Я навчаюся четвертий рік з нульового класу. Я прийшла ще поступати на архітектора і бути в подальшому архітектором. Я вирішила мене дати сюди, дуже хочу бути дизайнером і поступати в вищий заклад. Дуже подобається урок живопис, ми можемо щось і самі придумувати, і композицію дуже люблю, і рисунок. Взагалі я люблю всі уроки, тому що тут дуже цікаво і дуже гарні вчителі, дуже гарне ставлення до нас. Оце була моя мрія ще з садику, тому що в мене дуже проявлялися таланти, мене брали на різні конкурси, в яких я перемагала, а так я дуже хочу стати дизайнером одягу. Я хочу стати архітектором. Хочу будувати затишні будинки. Хочу після навчання йти, напевно, в академію художню. Я дуже люблю ліпити, все дуже мріяла стати скульптором. І я хотіла і малювати, і ліпити, і тому я ще з нульового класу прийшла в художню школу. Коли я виготовляю скульптури, я можу туди всі свої думки, мрії, все зліпити те, що я хочу. Це новорічні мої роботи, сова і сніговик. Я сподіваюся, що художня школа в цьому приміщенні буде тою перлинкою, в котру не тільки наші учні будуть приходити з задоволенням. Наше приміщення будуть відвідувати різноманітні делегації, які з захватом фотографують роботи наших учнів і радіють за те, що така школа взагалі існує. І ми далі будемо продовжувати традиції дитячої художньої школи імені Міхея Мункача.